Зараз я розповім вам, як досить просто і нескладно зробити крапельне зрошення для вашого саду. Для цього у нас в саду 36 дерев, плюс кущі. Молоді, старі, різні є дерева. Я вирішив зробити так. Це приблизно десь 150 метрів шланга потрібно. Тобто від дерева до дерева просто прикладаємо змійкою по землі оцей жорсткий пластиковий шланг 16-мм діаметру. До нього під'єднуємо звичайний конектор. От, водогін, подається вода. Ось, вставляємо кран для того, щоб перекривати. Ну, на всяк випадок, щоб було. От, і при бажанні, або при бажанні можемо вставити також клапан від фірми Гардена, який регулює, програмований клапан, який регулює подачу води по часу, по кількості, все інше. Працює в автоматичному режимі абсолютно. Ви програмуєте все, що вам потрібно, і продовжується, і вода пішла. Розмотувати, як бачите, вона вже повів поміж деревами. Потім її треба буде розрівняти, придивити до землі спеціальними гачками, які продаються, або можна зробити з жорсткого дроту самому. Зрівнюємо повністю рівненько, притискаємо до землі, ведемо поміж кожним деревом по всьому саду. Потім беремо шило і біля кожного дерева протикаємо дірочку. От, і вставляємо капельницю. Отаким способом. Ну, ось в мене шматочок дроту, я вам чи цього шланга, я вам покажу. Ось дірка вже пробита. Ось я вставляю крапельницю, яких у нас по кількості дерев може бути більше, бо на певні на деякі дерева треба більше води, на інші менше. Регулюємо, скільки води буде литися на кожне дерево. І так біля кожного дерева робимо таку штуку. Ну, таким чином ми забезпечимо повністю всі дерева саду одним шлангом, крапельним поливом. Значить, тиск у системі, ось у мене ці всі крапельниці, які я буду встановлювати під кожним деревом. У системі тиск повинен бути до однієї атмосфери. Ну, от. Ну, як правило, якщо у вас якась діжка або що, звідки ви поливаєте, тиску великого не буде. Але якщо водогін, тиск може бути більшим. Для цього треба купити, звичайно, редуктор для пониження тиску. Але замість редуктора ось я використовую отакий автоматичний клапан Гардена, програмований, який тримає тиск потрібний, тобто до однієї атмосфери, щоб не було розбризкування, а було прокапування. От він автоматично вмикає зрошення, коли потрібно, коли я виставив. День, ніч, будь-який час доби, на будь-який час. Ну, на одній батареї працює він. Вистачає на сезон цієї батареї. От. В магазині можна купити таку штуку, або купити щось подібне інших виробників. Ось я шланг з водою, водогін підключаю. Підключаю до нашого зрошення, кран відкриваю, все, настроюю, скільки мені потрібно, більше я до цього не стосуюся. Вода йде, коли потрібно поливається, коли потрібно вимикається, я можу тільки дивитися час від часу, як процес іде. Свій шланг по всьому саду. Тепер приступаємо до встановлення крапельниці. Беремо шило, беремо крапельницю, прокололи дірочку. Ставили крапельничку. Черешня вже має воду. І так під кожне дерево, під кожен кущик. От, практично по всьому саду дерева зараз поливаються. Тут я зробив трохи більше водички. Будь ласка. Це груша.
Ну от, в принципі, ми і розібралися, як зробити в саду крапельне зрошування. Зараз будемо розбиратися, як зробити те ж саме на городі, трошки в іншій системі. Підписуйтесь на канал Огурки, буде дуже цікаво.